Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 3 червня, вівторка. Сьогодні у випуску. 30% військовозобов'язаних не з'являються до військкоматів. Проблеми цьогорічної призовної кампанії обговорювали на спеціальній селекторній нараді. Дитячі колективи радували своїми талантами, а спонсори – приємними сюрпризами. У Сумах стартував соціальний проєкт «Місто щастя». Сильні духом! У Сумах відбувся обласний чемпіонат з пауерліфтингу серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Перша апаратка з новим мером. Майже 63 тисячі сумчан віддали свої голоси кандидату від «Батьківщини» Олександру Лисенку. Поки готуються всі формальності для призначення, новоспечений мер звикає до нової посади. Свою роботу починає з подяки. І президентська кампанія, і наша мерська кампанія закінчилася. Я думаю, попереду нас чекає багато позитивного, багато кращого. Я хочу подякувати також всім сумчанам, хто зробив свій вибір, і поздоровити те, що у нас сьогодні вже є президент, і середи у нас вже буде легітимний міський голова. 30% військовозобов'язаних не з'являються до військкоматів. Проблеми цьогорічної призовної кампанії обговорювали на спеціальній селекторній нараді в облдержадміністрації. Військові реформи попередніх років призвели до того, що військкомати втратили не тільки свої приміщення, а й кваліфікованих спеціалістів. Нині триває процес відновлення. Сьогодні військові комісаріати укомплектовані до штатів військового часу, є певні посадовці, але їх професійні навички не дозволяють в повній мірі виконувати завдання по призову. Загалом по області мають призвати майже 2000 чоловік. Між іншим, незважаючи на патріотичний підйом, молодь не має бажання служити в армії. Кращим заявкою призовників до військкоматів традиційно залишається Роменський район. Дається кожного дня 50-60-70 повісток. Із них вручається максимум 23, 10, 18 і так далі. Причини, які немає вдома або взагалі не проживає і так далі. Ми все розуміємо, що зараз родини і самі призовники зважають на ситуацію в Україні і, звісно, ухиляються. Це свідомо, ми говоримо про це. Однак заступник міського голови запевнив, нині розроблено дієвий метод вручення повісток молоді призовного віку. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Ударівці створили штаб з розшуку Сергія Лихмана. Там перевіряють всі версії та інформацію про викраденого політика. Більше двох тижнів минуло з дня викрадення лідера обласної партії «Удар» Сергія Лихмана. Від міліції інформації нуль. Посилаються на тайну слідства. Тим часом однопартійці політика обурені недоброзичливими людьми, що розповсюджують чутки. Плохо то, що деякі люди дозволяють собі розповсюджувати версію про те, що це політичний піар. Я пропоную цим людям подивитися в очі жінки Сергія Ірини Лихман. Вона вся заплакана, вона, ну, видно, наскільки їй плохо. Якщо б це було піаром, то ні вона, ні його друзі, ні всі ми. Ми б не відчували себе настільки розтерянними і напуганими. З метою пошуку однопартійці ударівці створили штаб. До нього війшли всі керівники партійних організацій області, міст, районів. До нього війшли керівники правоохоронних органів СБУ, ОМВС. Війшли активісти Ради Майдану Сумського для того, щоб і активізувати ці пошуки. Встановити виконавців та замовників резонансного злочину – головне, якомога швидше вийти на слід зниклого Сергія Лихмана. Те, чого понад усе прагнуть однопартійці обласної організації «Удар». Усі, хто володіє будь-якою інформацією або бачив схожого на Лихмана чоловіка, просять повідомляти у штаб. Тому, хто допоможе знайти лідера обласного осередку партії, гарантують винагороду у 50 тисяч доларів. Ніна Поустовська, Максим Ткачов, АТВ.
У Сумах стартував соціальний проєкт «Місто щастя». Його фундаторами стало 6 сумських підприємств, а головним інформаційним партнером – канал АТВ. Попри негоду, презентація стала справжнім святом для містян. Творчі дитячі колективи радували своїми талантами, а спонсори – приємними сюрпризами. Літня злива щастю не завада, переконані учасники проєкту «Місто щастя». Власними силами вони підготували свято для всіх сумчан, яке мало б відбутися у сквері Шевченка. Але Небесна канцелярія втрутилася в плани організаторів, і святкове дійство перемістилось під дах одного з партнерів проєкту. Учасники свята шукали відповідь на одвічне питання – що потрібно людині для щастя? Батьки юних артистів одностайні. Счастье для меня – это когда есть замечательная семья, когда здоровые и счастливые дети, которые радуются миру вокруг, солнцу. Невзирая на погоду, невзирая на какие-то планы свои, вот окунулся вот в эту атмосферу счастливых людей. Счастливые люди были справа, слева. Для счастливых людей был организован праздник. Ну, счастье со мной. Ідейними батьками проєкту «Місто щастя» стали сумський модельєр Петро Сорока і власники мережі фітнес-клубів для жінок «Фіткьорс». Коли щасливий сам, поділись часткою тепла з іншими, переконані вони. Наша цель, щоб кожна жінка радувалася. Кожна тренування – це щастя. Кожен, знаєте, потеряний сантиметр, кілограм – це щастя. Знаєте, кожна тренування, і коли жінка виходить після неї з такою, знаєте, іскринкою в очах, ти бачиш, що ти переносиш якусь енергію, щастя. Усе, що робиш, має дихати любов'ю. Тому партнери об'єднали зусилля і представили сумській публіці нову колекцію Петра Сороки «Преображення любов'ю». В ролі моделей – найактивніші відвідувачки фітнес-клубів «Фіткьорс». Петро Сорока робить жінок щасливими, тому що дарує одяг з любов'ю. Щастя – це нові враження від цікавих подорожей, говорять у турфірмі «Віптуризм». Разом з тренерами «Фіткьорс» вони подарували глядачам танцювальну подорож навколо світу. Щастя – це путешествие, а путешествие з «Віптуризмом» – це завжди незабуваємо. Для нас кожен турист – це віп-клієнт. Приходіть в «Віптуризм», завжди рада вас бачити. Ресторатори «Вінігрет» та виробники квасу «Горобина» вважають – на голодний шлунок щасливим не будеш. Дуже приємно дарити людям приємні моменти. Ми хочемо, щоб всі були щасливі, тим більше в наше нелегке час. Дітки – це вже щастя. Той праздник, який вони сьогодні організували, спасибо їм большое. Мы со своей стороны решили сделать небольшой вклад, порадовать вкусным, настоящим, натуральным напитком. А жіноче щастя неможливе без доглянутої зовнішності. Я себя чувствую не просто принцесса, я чувствую себя королевой, уже не так хорошо. Проект «Город счастья» очень классный, спасибо его организаторам. Мы любим дарить красоту и любим, чтобы люди были везде красивы. И мы стараемся это делать совместно с брендом «Estelle» и совместно со студией красоты и стиля «Fusion». Головний інформаційний партнер проекту – телеканал АТВ. Хочеш бути щасливим – будь, переконана наша творча команда. Адже творити може лише щаслива людина. Олена Дорошенко, Руслан Павлов, АТВ. Катання на спорткарах та різноманітні конкурси. 1 червня територія католицького костелу перетворилася на дитячий майданчик. Головною подією свята став відкритий майстер-клас двох художників – київського Бориса Гіазаряна та сумської мистикині Даші Безкостої. Розпочинає один, інший продовжує його роботу. Незвичний творчий експеримент двох абсолютно різних за віком і стилем художників. Даша одразу береться до роботи, а Борис ще довго не наважується торкнутися фарби. Спостерігає за роботою талановитої дівчини. Даша мене вдохновила, вона бере дуже глибокий цвіт. І коли я почав, мій цвіт, він такий голий, жидкий, пестрий, і мені стидно стало. Він не дуже глибокий цвіт, вона з ним дуже нежно працює з цвітом. Вона працює дуже тяжко, все це ізнутрі, ну, у неї пальчик працює, як у дирижера палочка. Борис Єгіазарян спілкувався з багатьма відомими майстрами пензля. Вихованець Єрванського художнього інституту, Вищого художнього училища імені Мухіної у Санкт-Петербурзі, закінчив Київську художню академію, брав участь у більш ніж півсотні виставках по всьому світу, став свідком трьох воїн. Зізнається, його важко чим здивувати, однак Даші це вдалося. Я тоді вперше побачив Дашині роботи, ще не оригінали, тільки в фотографіях, звісно, мене це поразило, мене як художника поразило,
Это мягкость письма, ну, живописность, душа в работах. Я был потрясен. Она картины создает через боль и через любовь. Незважаючи на свій стан, Даша активно допомагає іншим тяжкохворим. Останнього разу виручені від продажу картини кошти віддала на операцію маленькому Денису. Нині прагне підтримати Аню Руденко. Вона нуждається в операції, жизненно необхідній операції. І відчасті сьогоднішнє мероприятие буде і посвящено, какую-то часть посвящена Ані. Якщо всі вместе ми понемножечку підтримуємо, человека, то этот человек сможет дальше жить, и у нее есть шанс встать и пойти. Аня, как и Даша, попри свой нынешний стан, сповнена оптимизму и планов на будущее. Надежд очень много, и мне кажется, что они должны обязательно сбыться, потому что надежда реальная, и мечты реальные, поэтому все получится. Надзвичайно експресивні, яскраві. У кожній картині цілий світ людських емоцій і бажань. Дивилася ролики в інтернеті з нею і просто захоплююся і нею, і мамою, тому що це для мене насправді приклад мужності. Я думаю, що також для дуже маленьких дуже важливо є на початку життя, щоб побачити, що красота є всюди. По закінченні пленеру художники обмінялися незакінченими роботами і допрацювали їх на свій смак. Сумська художниця намалювала квітку, а Борис – дві жіночі постаті святих. Ігор Стрельцов, Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Сильні духом. У Сумах відбувся обласний чемпіонат з пауерліфтингу серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Свою міць засвідчили спортсмени з Сум, Шостки та інших районів області. Просто зробити крок на зустріч для Сергія Маслова вже велика перемога. Хворий на ДЦП хлопець ледве пересувається, проте не втрачає віру у свої сили. Вже 16 років займається плаванням. Тепер з'явилося ще одне захоплення – штанга. Плавання, звісно, від спорту, який потребує концентрації, більше уваги, а тут більше виносливості, сили потрібна для пауерліфтінгу. 90 кілограм – це був мій рекорд. Ну, сьогодні, звісно, не вийшло, але я до цього стремлюсь. Як би не завершилися змагання, головну перемогу вони вже здобули над самими собою. Этот вид спорта уже давно культивируется в Сумской области. Вот он подходит нам, опорникам, вот, жим-лежа, потому что мы не можем играть ни волейбол, там футбол, бегать. А жим-штанги более приемлемый для нас вид спорта. Хочу сагитировать ребят, опорников, инвалидов, чтобы приходили в спортивные залы, не стеснялись своих каких-то увечий, от, займалися спортом. Щороку до Сум приїздять спортсмени з різних куточків області, аби засвідчити свою міць та силу духу. Цей турнір вже 12-й. В цьому році, несмотря на доволі складну ситуацію в країні, тим не менше, ми не відмовилися від проведення традиційних соревновань. Тут присутні спортсмени з Шостки, тут присутні спортсмени з Тростянця, тут сумські спортсмени. Тут є і різні возрастні категорії представлені, і весові, відповідно. Много тут учасників, чемпіонів України, навіть, скажімо так, чемпіони області. Вже восени відбудеться відбір на чемпіонат України серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. У Федерації пауерліфтингу сподіваються, нашим спортсменам пощастить поборотися за найвищі нагороди. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі!